Бокси тепла – так називають передачі для військових з багаторазовими грілками та розпалювачами. Саме такі виготовляє волонтерка Вероніка. З початку холодів дівчина вирішила допомагати українській армії та виготовляти речі, які зігрівають. Відтак, в тиждень за допомогою інших волонтерів їй вдається відправити понад 20 боксів. Сили дає мотивація на перемогу і запити від військових. Тобто, насправді, дуже багато, тисячі запитів просто на ці грілки, тому що вони актуальні, вони зараз потрібні. Матеріали для грілок зазвичай купують за донати або за власні кошти. Волонтерка ділиться, в один день можна виготовити понад 5 тисяч розпалювачів. І робити їх може хто завгодно, адже це досить просто. Це звичайний ватний диск, змочений в парафін або віск, ну і пофарбований таким восковим олівцем. Його можна надірвати, горить він від 6 до 10 хвилин. Військові можуть зігрітись, підігріти собі чай, воду, можуть розпалити вогнище ним або грудку якусь. Ну і ось таким чином зігрітися. В один бокс вміщається понад сотню розпалювачів та від 20 багаторазових грілок, які можна повторно використовувати, лише поваривши у воді. Для їх виготовлення теж не потрібно багато спеціальних навичок. Саме ця грілка, це виконується вона за ацетату натрію. Я транслюю теж в інтернеті повністю всі рецепти, тобто щоб люди долучалися, виготовляли теж, тому що, як я повторюю, вже запитів багато. Ацетат натрію розпарюється в воді, заливається в такі дойпаки, термодойпаки, пакети і все, в принципі, і грілка готова. Щодня військові надсилають запити на грілки та розпалювачі, тому кожен може доєднатися та створити речі, які зігрівають наших захисників. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».